рассказывай, кто живе на фермі тут. Ой, а ну давай краще наклеїмо. Розказуй, кого ти тут бачиш. Показуй пальчиком, хто це? Це хто? Кучо. Це хто? А це? Кучо. Це хто? Хто це? Це? Кучо. Молодець. А це хто? Кучо. Це хто? Хто це? Кака. Качка. А це? А це хто? Це дядя. Це дядя, правильно. А це? Чичо. Це вівця. А це? Кучо. Клас. А це хто? Дядя. Хто це? Це? Це хто? Це? А це що таке? Це відро. Це відро. Це відро. Якого кольору відро? Якого кольору? Це хто? Це метелик. Це хто? Це хто? Хто це? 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 Це м'яч. Це хто? Це? Кучо. Це Миша. Де вона спить, Миша? На кому спить Миша? Це хто? Порося. Це Миша. Це порося. Це хто? Квіточка? Вазон. Айскрім. Клас, це айскрім. Кенді. Кенді і айскрім. I like ice cream. Це пташка. Пташечка.
Ластівка. То хто там? Поливайка. Чи хто? Чабадо. Чи мавпа? Ще багато тобі? Це хто? Це хто? Це морський кінь. Ось же там квіточка була. Bye-bye.